Компанія Фейсбук візьме на роботу більше тисячі людей, щоб перевірити можливість втручання Росії у президентські вибори у Сполучених Штатах. Нові співробітники контролюватимуть рекламні оголошення опубліковані в соціальній мережі. При цьому братимуть до уваги не лише зміст реклами, але й контекст, а також її цільову аудиторію. Таким чином, найбільша соціальна мережа світу прагне завадити спробам іноземного впливу на вибори в різних країнах. Напередодні Фейсбук передав конгресу США копію близько трьох тисяч політичних реклам... Амних оголошень, за допомогою яких на думку Марка Цукерберга російська влада й могла втрутитися у президентські вибори у США.